Півтори сотні порушень правил карантину зафіксували поліцейські Харківщини. Медикам міста передали нові апарати ультразвукової діагностики, а у квартирі під Харковом стався вибух. Новини в ефірі Суспільного, 13:30, студія Олександра Новосел. Вітаю. Понад 150 адмінпротоколів через порушення правил карантину вже склали поліцейські Харківщини. Таку цифру сьогодні назвала речниця поліції області Оксана Калмикова. Покарання за порушення правил карантину з'явилося у кодексі тиждень тому, минулого вівторка. Стаття передбачає штраф від 17 до 34 тисяч гривень для громадян та до 170 тисяч гривень для посадових осіб. Найчастіше, каже Калмикова, у Харкові протоколи складали на власників кафе, кав'ярень, крамниць, перукарень та інших закладів зі сфер обслуговування, які продовжували працювати, незважаючи на карантин. Один протокол склали на водія маршрутки, який перевозив у салоні 17 пасажирів замість дозволених нині 10. Нагадаю, за порядком у місті стежать мобільні групи. Це один поліцейський, двоє нацгвардійців. У Харкові таких близько сотні. Вони й перевіряють роботу закладів, заборону роздрібної торгівлі та стежать за кількістю людей у транспорті. Пасажирів має бути не більше 10. За порушення правил передбачаються штрафи. Чотирнадцять апаратів ультразвукової діагностики передали міським лікарням. Сьогодні сертифікати на техніку отримали головні лікарі медустанов. Ці апарати придбали за кошти приватних підприємців. Вартість усіх – близько 6 мільйонів гривень, розповіла заступниця мера з питань соцзахисту Світлана Горбунова-Рубан. За її словами, таке устаткування потрібне для лікування хворих на коронавірус. Для того, щоб діагностувати своєчасно всі ті проблемні моменти, які можуть виникати у хронічних хворих, у людей, які страждають на якісь захворювання, супутно з появою у них коронавірусу. За даними речниці Харківської обладміністрації Ксенії Ярікової, в області зараз немає офіційно підтверджених хворих на коронавірус, немає і людей з підозрою на захворювання. Детальніше про те, куди передали апарати, дивіться у наступному випуску новин. Приймають тільки за попереднім записом та пускають не більше однієї людини у приміщення. Так нині працюють управління соціального захисту у місті та області. Як розповів очільник профільного департаменту Юрій Шпарага у програмі «Тема дня» на каналі ЮА Харків, нині 40% співробітників перебувають у відпустках через карантин. В управліннях на цей час змінили правила прийому відвідувачів. Людям пропонують записатися на конкретний час. Також через карантин побільшало звернень від пенсіонерів. Лідні люди, які є найбільш вразливими до коронавірусу, просять перевести їхні виплати на безготівковий рахунок. Є певні звернення громадян із заявами, щоб перевели їх із готівкового розрахунку на розрахунки через банк, щоб не працівник пошти приходив до людини і приносив ці кошти, а щоб отримувати їх саме на банківську картку. Це сьогодні пов'язано і це відчувається. Це саме пов'язано із карантинними заходами, з тією інформацією, яка сьогодні є в громадян щодо збереження власного здоров'я. Тобто ви ж розумієте, що вірус можна перенести як на самих грошах, так і його може перенести в квартиру. Відсотків опіків обличчя та тіла отримав травмований внаслідок вибуху у селищі Слобожанське, це Зміївський район. Вибух на квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки стався сьогодні близько 7 ранку. Всередині був 36-річний чоловік. Зараз його готують до операції в опіковому центрі Харкова. Вибухова хвиля вибила віконне скло і пошкодила міжповерхове перекриття, після чого у квартирі розпочалася пожежа, розповів речник надзвичайників області Ігор Лупандін. Півгодини вогонь гасили 10 рятувальників. Що саме рвануло, ще встановлюють. Причини ж вибуху встановлюють слідчі. Речниця поліції Харківщини Оксана Калмикова каже, справу провадять за статтею порушення вимог пожежної безпеки. Це до 8 років позбавлення волі. Це вся інформація на 13-ту. Більше дивіться у випуску о 17-й годині. Стежте за подіями на Харківщині на сайті Суспільного та наших сторінках у соціальних мережах.